Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Pharmacy, який поки що діє жовтень і листопад. Ось така гарна. 5 років на території України співпрацює турецька компанія Pharmacy, і в нас такий перший ювілей. 5 років. Це дуже гарно. Так, звісно, хочу показати вам ось таку коробку. Цей раз в мене побільша коробка. Звісно, як ви знаєте, компанія піклується про те, щоб все дійшло дуже гарне і ціленьке, нічого не пошкодженого. Так, моя накладна, вона йде без стін, ви це знаєте. Бачите, перелік, скільки що я брала. Так, взяла. Потім я купила, в мене закінчуються пробні зразки, я купила по 20 гривень лінійку календула. Ось такі 4 штучки, за них 20 гривень. І аква, тому що в мене теж закінчилось. На цих вихідних не було пробних зразків у нас по акції, то я вже взяла самостійно, тому що дуже вигідно, коли акція, дуже вигідно брати пробні зразки. По 20 гривень, тому що в мене вже роздаю. Даже сьогодні приходила клієнтка додому, і я дала акне, лінійку 4 сашетика, теж дала на пробу, щоб спробували, як буде відчувати обличчя, шкіра, щоб все через пробний зразок. У нас вже давненько вийшли еко-веган пакети, які біологічно розкладаються. Я не купувала, тому що була там умова 100 штук, 300 штук, і трішки кусалась воно для мене. Тобто я не могла такий об'єм великий взяти. І я взяла ось такого великого розміру, дивіться, каталог, я 5 штук взяла по 7 гривень, це біологічно розкладаються пакети, це без шкоди для навколишнього середовища, бачите, дуже, я на пробу взяла, дякую компанії, що можна брати поштучно, це дуже для нас дієво, тому що навіщо мені 100 штук, я поки їх використаю, а суми там були немаленькі. І, звісно, взяла поменше розміра, це перший раз, ви ж бачили, теж еко-веган, біологічно розкладаються ці пакети, тобто без шкідливого впливу на природу за нашу. Теж взяла 5 штук по 5 гривень. Такі ось для моїх клієнтів, щоб було дуже гарно і гідно розпаковувати ваші замовлення. Так, далі в мене йде. В мене в замовленні йде маска для обличчя. Зараз я достану, бо я так. Будемо доставати так з коробочки, добре? Це йдуть чудові, крем іде проти зморшок миттєвої дії, Edge Reversis. Тут у нас 30 сашетів, відкрити не можу, тому що це замовлення, дуже гарно, тут на такій магнітній, приліпає магнітна така коробочка, дуже гарно оформлена, все дуже достойно. Тут іде 30 сашетів, і це йде як ботокс, тобто миттєвої дії, 0,3 мілілітра в сашеті, тобто ви наносите, де у вас зморшки, так я робила на своєму досвіді. І дійсно, іде як ботокс, дійсно, і це доктор Туна Pharmacy, тобто це йде таке прям... Має ефект ботоксу вже через 15 хвилин. Миттєво заповнює та підтягує мімічні та вікові зморшки. Знижує видимість мішків під очима, підтягує повіки. Він допомагає відновити процес відновлення клітин і збільшити вироблення колагену. Ось так. На місяць вистачає. Це в мене замовлення. Так? Потім іде сюди ж теж в замовлення дуже гарна оформлення, це нове в нас таке оформлення, дуже гарне, таке гідне. Також Edge Reversis, це в нас іде нічна маска, 50 мл. Я такою користуюся, тільки в мене, ви бачили, в мене в ранішньому дизайні. Так, виглядає вона дуже гідно. Зараз там не знаю як, бо я взяла собі ще в такому, в мене вже пів баночки залишилось, це дуже густий, дивіться, яка вона густа. Дуже густа, з приємним ароматом. Ви знаєте, що я, якщо крема такі, я беру завжди лопаточкою. Я не беру, пальцями не лізу. Дуже, дуже густа, вона дійсно така, прям як желе. І дуже приємно на аромат. Дуже приємно, дійсно. Це зазвичай ефект. Я зараз рознесу по рукам, тому що мені жалко її просто так стерти серветкою. І що нам дивіться, виглядає ось таким чином. А це сашети, ось так, в каталозі. І
нічна маска для обличчя 50 мл. Маска містить золотий вітамін С, суміш аскорбінової кислоти та золота, значно покращує поглинання в шкіру завдяки винятковим антиоксидантним властивостям, забезпечуючи надзвичайно необхідне живлення шкіру під час сну. Тобто ви нанесли і лягли відпочивати. І вона працює у вас на шкірі обличчя. Вистачає набагато. Це дійсно нічна маска Edge Reversis. Така ось краса. Мені вистачає набагато місяців. Так що теж все GMP-сертифікація, ви це знаєте. Так, у мене в замовленні CC тонуючий крем, його 50 мл, у мене в 0,3, да, медіум, натуральний 0,3 тонуючий крем, поєднує в собі властивості зволожувального, антивікового та сонцезахисного кремів, а також тональної основи. Так. Дуже все зручно відчиняється, і ви знаєте, що, дивіться, тут 9 в одному, він робить цей крем, робить 9 позицій з шкірою обличчя. І, звісно таки, все зафольговано, тобто це дуже все гідно і повага, так що ніхто нічого. Ось така іде у нас CC крем тонуючий. Так, не взяла свій грібінець, відкрию звідси. Взяла такий грібінець для заплутаного волосся. Поки що в мене є, звісно, на продаж такий щітка для волосся, 2 штуки ще в мене є на продаж, а в каталозі чомусь немає. І купили ми той раз такий грібінець, 149 гривень. Дуже зручно тримати в руці, по-перше. В нього такі, дивіться, які в нього щетинки, більші і менші, і він дуже дійсно гарно. У мене є клієнтка, в якої дитина з кудрявим таким волоссям від природи, то дуже гарно і м'яко дбайливо розчісує волосся, без проблем. Поки що залишилась тільки такий грібінець, і замовили в мене його, тому що поганенько, якщо зникнуть повністю всі засоби такі для волосся з каталогу, буде досадно. Ось так. Тому що я користуюсь скелетною такою щіткою теж від фармасії. І, до речі, щітка, яка масажує, да, там дуже мені подобається, що ручка така, як бархат. Така вона, не скользить. Це дуже добре. Так. Є в мене в замовленні з дуже гарної лінійки Аква. Це очищувальний гель для обличчя. Лінійка Аква, ви знаєте, що це іде у нас для зневодненої такої сухої шкіри обличчя. Там 4 позиції. Оце ж в мене пробні зразки теж я взяла. Дуже чудово зарекомендувала себе ця лінійка. Там всього-навсього 4 позиції іде в всій лінійці. І там навіть не потребується тонік. Настільки продумана, дуже сильно ця лінійка Аква для шкіри, щоб шкіра обличчя була зволожена. Тобто це саме головне. Якщо ми мало п'ємо водички, якщо не доглядаємо тими засобами, які нам потрібні для нашого типу шкіри, то, звісно, шкіра буде як кулька пам'ята. Так, далі в мене це моє особисте замовлення. 1, 2, 4, 5. 5 рідких мил з олією оливи. Бачите, все без парабенів, pH збалансовано. Це іде з олією, я ж кажу, GMP теж сертифікація. Все дуже правильно, вірно, чітко. Все по канонам здоров'я. І дуже зручно, що з дозатором, таке прозоре. Це моє, я можу відкривати спокійно. Аромат ніжний, приємний, такий, знаєте, косметологічний аромат, дуже чудовий аромат. І я, знаєте, чому взяла аж 5 штук, 99 гривень одна бутилочка, 325 мл, тому що вже замовити з мінеральним комплексом моря неможливо, немає цього
мила рідкого для рук, а залишилось поки що тільки єдине, оце це, те, що нам підходить дуже сильно. І тому я взяла 5 штук, тому що я не знаю, що далі буде. Може, геть вберуть з продажу, може, щось буде інше, нове, але я взяла по 99 гривень для себе. Ну, звісно, знижка 25%, я взяла 5 мила, 5 штук. Це ще не буде кінець, тому що ще донька моя теж хоче замовити, дуже сильно підходить. Саме головне, що шкіра м'яка, зволожена, не потребує, якщо ми не брали металеву щітку, там щось скрести без рукавичок. Я мию посуд без рукавичок, і шкіра дуже доглянута, м'якенька. У мене шкіра потім не потребує крема для рук, у мене нема пересушеності, стягнутості, неприємного дискомфорту. У мене немає, і тому я поспішила і взяла ще ці 5 штук, собі такий запас, щоб там не було, а мило нам завжди потрібно. Так. Далі в мене йде, я взяла в промо пропозиції, я взяла 2 такі кулькові ручки, такі ось така по 35 гривень, тому що буває дуже мені хочеться, щоб була саме фірмова в мене ручка, в мене фірмовий такий блокнот, записник, теж, де я записую, це тільки почала його в цьому місяці, бо дуже великий в мене закінчився, і я дуже рада, що вже в мене є замовлення в цьому блокноті, я дуже рада, і моя команда почала працювати вже в цьому місяці знову, той місяць працювала дівчатка, і розіграш робила я, і в цьому місяці вже дівчинка в мене теж вже зробила замовлення, так що ось такі приємні дуже пудровий такий колір. Хай, думаю, буде, це приємна річ. Так, і слава Богу, що я робила для себе саме цей код. Я помилилася в одній циферці. Я хотіла замовити нейтралізатор, хотіла замовити дезодорант для взуття. І дивіться, як бачите, ось, і я так подивилася, і, ну, ось так. А він зверху код. І тут одна циферка буквально. В дезодоранті для взуття нейтралізатор дуже класний дезодорант. 0,2 закінчується, а я подивилась нейтралізатор запахів, і 0,1. Ну, це таке, що мені підходить. Це дуже гарна річ, я собі замовила аж 3 штуки. Якось так я пізно здавала дуже замовлення, вже був 11 час ночі, і я трішки щось, мабуть, заморилася. Взяла 3 штуки, ну, це таке, що мені потрібно, мені воно підходить, і тому я це. Я не шкодую, це таке, що прибирає запах риби, цибулі, запах табаку, тютюну, коли паління, коли хтось палить, і не блокує нюхові рецептори ні в людини, ні в тваринок, ні в яких, навіть на квіти, кімнатні квіти, не має шкідливого впливу. Це дуже гарний нейтралізатор запахів. Так що ось так. Допоможе підтримати свіжість, бачите, опять читаю не те. Усуває не тільки неприємні запахи домашніх тварин, птахів, гризунів, їх міток та екскрементів, а також інші різновиди неприємних запахів, що можуть оточувати. Головна особливість – засіб бореться із першопричинною молекулами запаху, абсорбуючи їх, а не маскує, як більшість спреїв. Ось так. І такий спрейний йде 300 мл, 159 гривень. Придивіться, може вам і підійде більш те, що більш корисніше. Так що, може, і вам таке сподобається. Я беру на постійній основі вже не перший рік. І, звісно, я зробила замовлення, в мене вийшли бали мої, і я взяла, в тому місяці була акція на шампунь Теа. А я її не купувала, я геть подарила її подрузі, цю шампунь, мене не користувала, чомусь я навіть її ні разу не спробувала. А в мене в доньки 14-15 рік вже дитини, і волосся помиє, вже які шампуні ми не перепробували, помиє сьогодні волосся, завтра вранці стає, а в неї вже корені вже жирні, вже все, вже біда. Тобто потрібно мити кожен день або перед виходом десь, а вже прохолода, вже так не помиєш волосся. І я за бали, дякую, що компанія поставила цей раз, я за 35 гривень, за 35 балів я взяла таку шампунь «Доктор Туна».
Шампунь очищує волосся від бруду та надлишкового шкірного сала, забезпечуючи тривале відчуття чистоти та свіжості. Зазвичай в каталозі 119 гривень. Ось такий шампунь. Я вірю, що буде дуже гарно, тому що я такою зубною пастою Доктор Туна з олії чайного дерева користуюсь, то я в захваті. І ви ж знаєте, сироватка СУС теж у нас це десь там на поличці он стоїть, в кухні знімаю. Так обставини в мене склалися. І ще я взяла, я зараз цю лінійку, Resur Face. Я тільки її пробую, я її тільки по пробним зразкам. Яка це чудова лінійка Resur Face, це лінійка 35+, дуже сильно, вона дійсно робить чудеса зі шкірою обличчя, дійсно робить, знаєте, такі, від використання цих кремів, цих засобів за шкірою обличчя дійсно йде результат, що я навіть собі не уявляла. Ця лінійка вже вийшла не перший місяць назад, але я не чомусь навіть пробні зразки не пробувала. Ось так. У мене в тому місяці я не робила відеоогляд. У мене жінка брала з цієї лінійки, теж по пробним зразкам скористалася, і вона брала, але потрібно було дуже швидко. Я тільки отримала, спакувала повністю все їй і віддала. Тобто я навіть не змогла зняти те відео, де в мене була ця лінійка. 4 коди людина брала. А я взяла для будь-якого типу 35+35 із серії. Я взяла розлажувальний крем для обладу навколо очей. Його тут 15 мл, це немало. І я взяла для себе за бали, за 35 балів, я взяла його за 80 гривень. В каталозі коштує 469 гривень. Це удосконалений крем, який допомагає освітлити та зволожити. Теж, бачите, все відкривається, дуже все достойно, гідно, гарно. Так, зволожити та розгладити область навколо очей, водночас підтримуючи зменшення прояву тонких зморшок, позбавляє від втомленого вигляду. І дивіться, що там ще є. Там є те, чим я користуюся. Тут навіть є така пластикова лопатка. Уявляєте собі, наскільки тут такий відтіс для неї, наскільки все продумано, а на картинці не намальовано. Ось так. Хочу ж, о, дивіться, яка краса, дуже. І я зареєстрована і за 35 балів, бо вже підняли 35. Дуже приємний аромат, ледь взагалі його чути. Крем дуже густий. Дивіться, який він густий. Його потрібно геть трішки, я більш чим впевнена. І така лінійка створена для боротьби з усіма ознаками старіння. Приємне, звісно, відчуття, звісно, легка текстура, нема що сказати. Крем такий прям відчувається, він, до речі, день-ніч, сонечко, бачите, і місяць у нас почали так робити. Серія Resur Face створена для боротьби з усіма ознаками старіння шкіри після 35 років. Комплексно та максимально швидко вирішувати ці проблеми робить вашу шкіру красивою та доглянутою. Суміш ретинолу та вітаміну С – це унікальна суміш, здатна боротися з появою зморшок і тонких ліній. Помітно підтримує природну еластичність шкіри та допомагає зняти почервоніння, вирівняти шкіру. Екстракт зелених водорослей – допомагає зменшити кількість зморшок і покращити стан шкіри. Екстракт листя цикорію – рослинна активна речовина з клінічною дією, подібною до ретинолу, яка сприяє очищенню поверхні шкіри, сприяє її житті, здатності та красі. Ось така у нас є лінійка, дуже чудова. Я не купувала раніше собі, але дякуючи тому, що я зареєстрована і зробила, нема липкості, нема відчуття липкості, просто дуже-дуже м'ягенько, прям м'ягенько. Сьогоднішнього вечора, тому що я ж кажу, я почала користуватися пробними зразками і заходжу здавати замовлення, а тут є, і раніше ставили, але я чомусь не брала, думаю, я люблю, коли вся лінійка йде, а це, думаю, ні, в мене нема навколо очей, крім White Correct, в мене нема більше ніякого крема, спробую уже, сонечко скоро закінчиться, поки що, може, сьогодні
сьогодні ввечері прям і не буду робити, а може до кінця жовтня, поки ще сонце є, я буду white character використовувати, а потім вже буду використовувати Razor Face і буду казати, яка дія. Ну, по пробним зразкам мені дуже сильно сподобалася, дуже сильно. І дійсно вона чудодійна. Тому реєструйтеся, щоб вам була знижка 25% і, будь ласка, за такі бали, за 35 балів ви берете собі дуже гарні подарунки. Те, що коштує 469 гривень, я взяла за 80 гривень. Це великий плюс для мене. Дякую, з вами була Наталя, дякую, що ви до цієї пори зі мною, дуже мені приємно, що ви переглядаєте, ставите вподобайки, я вас всіх обіймаю, бажаю миру, хлібу і здоров'я. Будьте здорові! До побачення!